Про те, що Прилуччину полонила негода, одними із перших відчули працівники Прилуцького РЕМ, АТ «Чернігівобленерго». Близько 20.00 29 січня диспетчери та аварійні бригади перейшли у посилений режим чергування, у якому залишаються і станом на 12 годину 30 січня. Включіть V10 рівашки. Да, правильно. Друга, все подано до 75. Так, буде. Добре, їдемо на РП-1. Спочатку налипання мокрого снігу, скажімо так, пошкодження пішли де тут годин з 20.00 приблизно. Зміна, в нас вночі працюють люди, вони зайнялися усунення пошкоджень. І також зранку, із 7 ранку бригади виходили раніше і працюємо з 7 вже, скажімо так, масово. Працює по Прилуцькому району 15 бригад і по інших районах в сумі, якщо взяти, також 12 бригад. Тобто в кожному районі ми працюємо, працівників достатньо, але з врахуванням такої масовості, скажімо так, за сьогоднішній день ми вряд ли справимося. Прилуцькі енергетики розповіли, часткові пориви мережі і як наслідок відсутність світла спричиняють шквальний вітер та налипання мокрого снігу. Складніша ситуація склалася у сільській місцевості, де електродроти обривають дерева або ж великі гілки. Наразі в межах відокремленого підрозділу, а це Прилуки, Прилуцький, Варвинський, Талалаївський, Срібнянський та Ічнянський райони, без світла лишаються близько 100 населених пунктів. Штормовий вітер від 15 до 25 метрів в секунду пориви. Це спричиняє шквали, спричиняє порив проводів, падіння дерев на провода і в тому числі налипання мокрого снігу, яке збільшило вагу дерев, особливо хвойні дерева, дуже багато попадали. Є навіть ситуації, коли по дорогах не може наша бригада доїхати, тому що завалені деревами проїжджі частини і дороги. Поза населеними пунктами навіть. Тобто є ситуації, коли не можна добратися, виходять наші працівники, розпилюють, оттягують, тоді тільки проїжджаємо. Багато відключень фіксується і у Прилуках. Наразі лідером із найбільшої кількості поривів електромережі залишається Заудаївський мікрорайон. Мікрорайон Сорочинці, які відключилися буквально годину назад. Ми займаємося там резервуванням. Ну і частково там по місту є, назвати мікрорайони не можна, тому що вибірково. Вибірково вулиця, піввулиці і так далі. Немає масових пошкоджень, за винятком мікрорайону Заудаївський, Сорочинці, немає. В разі, якщо негода не вщухатиме, прилуцькі енергетики прогнозують тимчасове відключення усього відокремленого підрозділу, зокрема Прилук та Прилуцького району. Є вірогідність, є така можливість, що можливо відключення всього міста і району на деякий час. Це спричинено пошкодженням в мережах, основної мережі. Що від нас, скажімо так, від Прилуцького РЕМ незалежна ситуація. Тобто є така можливість. При виявленні проводів обірваних звертатися за телефоном кол-центру 0800 210 310. Номер телефону цей записаний на квитанціях про сплату електроенергії. І в основному передавати всю інформацію туди і ні в якому разі не наближатися до обіраних проводів на відстань не менше 8 метрів. Це саме основне, тому що безпека жителів нашої Чернігівщини – це саме для нас важне. На своїй сторінці у соціальних мережах Чернігівський обласний центр з гідрометеорології оголосив на 30 січня перший рівень небезпечності погодних умов – жовтий. Зокрема, впродовж дня по області очікується значний сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу. В день посилення вітру – до 15-20 метрів за секунду.